Росія порушила суверенітет України. Росія порушила всі свої міжнародні зобов'язання. Держави G8 та й деякі інші країни готові на все, аби ізолювати Росію. The United Kingdom will continue to stand by Ukraine in full support of its sovereignty and territorial integrity. Крим є нашою землею. Крим є нашою територією. Це наше море і наші гори. З Криму почалося, Кримом і завершиться.